Курортні мотоскавці знову ревуть мотори і на шалених швидкостях їздять автомобілі. Курортне місто приймає вже вдруге чемпіонат України з автораллі «Галіція». Аси автомобільного спорту приїхали до нас для участі в цих змаганнях. Сьогодні вони долатимуть ділянку по місту, а вже завтра змагання продовжаться на гірських дорогах Дрогобичини. 17-те ралі «Галіція» вже в другий раз приймає місто Трускавець. Дякуючи міському голові і міській раді, надають нам і фінансову, і організаційну допомогу. В цей раз в ралі буде так само дві спецділянки в місті Трускавець з нагородженням від мера Трускавця, переможців тої ділянки. Завтра ми стартуємо вже в Дроговичському, Турківському і Старосамбірських районах. Підготовлено три спецділянки загальної протяжності. Тяжністю 52 кілометри і дуже компактно, враховуючи економічний стан і спортсменів, і країни, у нас загальна довжина траси виходить порядка 252 кілометри, що дуже зручно, дуже компактно і достатньо невелика кількість потрібна працівників поліції для забезпечення цього порядку. Клас 4 для Open автомобіль, 208 клас Evo 10. Вісове клуб Андрій номер 17. Пополецьке місто Черкаси, Прошенко, Євген місто Черкаси, автомобіль Черкаси, автомобіль Subaru Impreza. Маю приємність говорити напередодні відкриття 17-го чемпіонату України з гірських перегонів. Ралі «Галіція» знову Трускавці, багато екіпажів, багато змагань. Сьогодні будуть такі супер, ділянка супертраси. Завтра всі основні змагання будуть переходити вже на гірській території Дрогобицького району. Взагалі подія дуже атракційна, дуже така емоційна, насичена. І вона завжди привертає увагу. Привертає увагу активних людей, які цікавляться спортом, які близькі спорт з адреналіном. І воно дуже класно, що воно саме відбувається в Трускавці, саме під поглядом дуже багатьох гостей, тому що саме от зараз, у ці місяці, дуже багато людей приїжджає. І як ви думаєте, а що вони привезуть додому? Ну, звичайно, хороші спомени про Трускавець. Я на даний момент на даних змаганнях виконую роль автомобіля безпеки, щоб перед потоком спортивних автомобілів, щоб було безпечно їм проїзд, маємо розганяти людей, щоб люди, які ловлять гав, вже розуміли, що біля проїжджої частини зараз буде небезпечно. Вдячний теж організаторам за те, що проводять, за те, що долучають нас до такого дійства. Зазвичай плюс таких мероприємств тим, що ти можеш покращити навики водіння автомобіля, що немало суттєво для безпеки навіть на дорозі загального користування, бо бувають всякі випадки. І заодно всім хочу побажати, в кавичках, гонщикам, які ганяють по дорогах загального користування, коли почнете їздити змагання, ви зовсім зразу по-інакшому подивитесь на їзду серед людей, серед пішоходів, будете набагато безпечніше і повільніше їздити. Будете свій адреналін виливати на автомобільних перегонах, де за безпекою
за безпеку відповідає багато людей, і все продумано до копієчки, до капулечки. Ми досвід маємо вже достатньо великий, а очікування, вони, знаєте, вони завжди однакові. Цікаве змагання хочеться, щоб відбулося, і хочеться, щоб всі доїхали цілими, неушкодженими. Достойні показали результати, але, звичайно, ми будемо намагатися складати конкуренцію самим сильним пілотам, які сьогодні є в цьому пілотоні. Чудова конфігурація, гарний асфальт, тому сьогоднішній день він фактично нічого не вирішує, тому всі основні змагання будуть завтра. А завтра складно. Багато каміння, ми сьогодні там три колеса міняли, там деякі екіпажі теж таку кількість. Буде дуже складно, от завтра вдача буде мати, напевне, на жаль, вирішальне місце. Місце буде мати. Добре, дивіться, от автомобільний спорт, він доволі такий специфічний. Там ви, напевно, більше витрачаєте і часу, і коштів. Що саме вас приваблює в цьому спорті? Витрачати кошти. Ви розумієте, для того, щоб їх витрачати, потрібно їх заробляти. І ти от не доїхав, щось тебе зламалося, тобі потрібно це купити. І ти розумієш, тобі треба йти на роботу, щоб більше працювати, щоб його купити. Я шуткую. Мотивує, так. Ні, ну так неможливо, не можна сказати, що, що нас це, це турбує, звичайно, що ми більше витрачаємо. Але ми знали, на що ми йдемо. Ми розуміли, що це спорт такий, що треба давнього вкладати кошти, це дорогий спорт. Ну, слава Богу, вистачає поки що там купити колеса нові, тому ми поки будемо їхати. Ну, тренувальних було дуже мало. Ми всього три рази проїхались, причому там не було ні ям, ні трамплінів, тобто підвіску ми не могли настроїти. А потім поїхали вже на прописку, побачили, що там робиться. Там вже є все, і трампліни, і каменюки, і ями. Так що будемо вже завтра їхати і вгадувати, чи попали в настройки, чи не попали. Як оцінюєте конкуренцію саме на цих змаганнях? Наскільки сильні автогонщики зібрали? Конкуренція чудова. Тут чемпіон, віце-чемпіон, всі дуже багато швидких гонщиків. Тобто весь повний привід будуть нас конкуренти. Монопривід, то я надіюсь, ми обженемо без проблем. У нас машини потужніші, і всі чотири колеса грибуть. А з повним приводом боротьба буде гостра дуже.